Всім привіт! Не минуло літо, як вже настав час другого поєдинку між новим суперником проти метро. І на це є причини. Ну, справа в тому, що зараз продовжується сезон великів, самокатів. І 5 років тому Віталій Кличко нам подарував оці велосипеди Bike Now. І недавно нам подарував оці самокати Bolt і тому подібного. Але я вирішив нашу заморочуватися з таким, як з грошима, якщо в мене є свій кінь. І сьогодні ми з транспортником Ілюхою Мельником ми знову перевіримо, на чому ж можна доїхати швидше. Отож, йому слово. Вітаю вас, шановні друзі. І сьогодні ми знову зійшлися у поєдинку з кореспондентом метро Мішою у поєдинку. І тепер ми прослідуємо від головного вестибюлю станції метро «Університет» і фінішуємо біля входу до київського фунікулеру, що знаходиться на станції метро «Поштова площа». Якщо минулого разу покарання було шоколадка, коли була гонка метро проти тролейбуса, то цього разу, сьогодні на вулиці плюс 30 з копійками градусів за Цельсієм, то сьогодні ми будемо спорити на водичку. Отож, погнали! Годинник мій показує 16:57, все. Погнали! Щасливої дороги! До зустрічі на Поштовій! Все, бігом! Полетіли на велику. У мене сьогодні, я надіюсь, є шанси перемогти. Сьогодні на київських тротуарах не так людно, тому тим більше сьогодні будній день, тому дорога вільна. Ну, дороги вільні для велосипедів. Отож, гоним. Так, ось під'їжджаємо до університету імені Тараса Шевченка. Ось ця червона споруда. І червоне світло, блін, для мене. 20 секунд треба почекати. Ой-ой-ой. Все, біжимо. І зараз я ось ми вибрали такий маршрут, що я зараз їду по слідам 24-го автобуса. Але все рівно я надію на перемогу не втрачаю. Так, ще один перехід. Ну я краще ним скористаюся, щоб біля Бессарабського ринку не переходити через підземний перехід, а щоб одразу їхати по тротуару. Так, зараз буде 3, 2, 1, погнали. А, ремонтні роботи, що робить? Ледь людей, слава Богу, не збив. Так, потихеньку обминаємо. А, ще й цей бетонозмішувач. Так.
Ой-ой-ой-ой-ой-ой, яка тут, скільки тут народу, ай-яй-яй-яй. Але, надіюся, їх буду потихеньку, буду їх опинати. Що зараз Ілюха просто сидить і кайфує в метро, мені треба крутить педалі, щоб заробити цю перемогу. Нелегка ця справа, гонка. Проїжджаємо КМДА. І тут вільно можна летіти. Я, звісно, будучи хлопцем, звертав увагу на дівчат, але сьогодні і зараз мені не до цього головне. Я звертаю увагу на перемогу. Головною перешкодою для мене це, звісно, є світлофори, перед якими треба постійно зупинятися. Але на Володимирському звозі просто буде приємний спуск. І Володимирський узвіз для мене буде справжнім кайфом у цій гонці. Так, я вже на Майдані, тепер треба спуститися в пішохідний підземний перехід, щоб опинитися вже на тій стороні вулиці. І доїхати вже до Європейської площі. Ой, ух, нелегка ця робота. Піднімати велик і спускати його. Але я готов на все. Багато народу, розійдіться. Від вас сьогодні залежить моя перемога. Наступна станція Поштова Кошця. Чорне пасте і тримайтеся за поротом. Next station. Поштова Кошця. Зараз буде найприємніше, що є. Ви вже згадали, що це Володимирський узвіз. Отож, полетіли! Так, ось вже під'їжджаю. Зараз останні метри. Блін, брусчатка почалася. Головне, щоб шини не пробити. Приїхали. Так, тут зупинка. Ось.
виїхали на станцію метро Поштова площа, і зараз ми побачимо, хто ж все-таки видався першим. О Боже, ви представляєте, отак проміняєш ти на метро свій транспорт, і ти вже не перший. Ну тепер можна тебе привітати. Ну і тут нікого немає. І, звісно, я перший. Юху! Ти диш. Да, і фунікулар, як ви бачите, до 20 серпня закритий на ремонт. Вон що там зараз відбувається. Так, годинник показує 17 годину 15 хвилин. Руки не дрожіть. І чекаємо Ілюху. Нарешті я виграв його. Єс! Фух, оце то гонка виявилась дуже важка. І дивіться, хто до нас іде. Ай-яй-яй-яй-яй-яй. Нарешті. Це відбулося. Я виграв. Єс! Ну що, пан Ілля Мельник, скажіть ваші враження від цієї поєдинку? Я більше не буду з тобою гонка, коли... Ну, добрий вечір. Ти в мене в тролейбусі виграв. Я мав на увазі, що я більше не проміняю наземний громадський транспорт на свій підземний. Ой, все провірено великом. Тому що велосипед – то найсвятіший вид транспорту. Нарешті це відбулось. Перемога за мною. А все дякуючи велику. Та-да-да. Ай, покажи камера. Та. І, звісно, я задоволений цією гонкою, тому що це моя перша перемога в своїх гонках, в яких я брав участь. І, звісно, дякуючи Ілюхі, сьогодні я виграв водичку за мій труд, який сьогодні випробував на собі. І, звісно, дякую всім за перегляд. Ставте лайки, підписуйтесь на наші канали, на наші інстаграми. І чекайте нових пригод у гонках і багато цікавого на моєму каналі, на його каналі. В общем, всім пока. Пока. Да, і час мого приїзду 17 годин 14 хвилин. А ні. Да, і час мого приїзду 17 годин 15 хвилин, а Ілюхи 17 годин 19 хвилин. 4 хвилини різниці. Це моя перемога. Так, да, ми не збрехали. Моршинська в мене в руках. Дякую, Ілюхі.